Антологія сучасної історичної драми «Часу простір» презентували в Українсько-Польському інформаційному культурному центрі драмтеатру в Ужгороді. Збірка побачила світ наприкінці 2020 року. У Закарпатті її представила гостя з Києва, відома драматургиня, представниця Центру театрального мистецтва Леся Курбаса, арт-критик, перекладачка, письменниця, викладачка Неда Неждана. Змінюються якісь формати, змінюється свідомість, і ми вирішили працювати не в загальних антологіях, а спробувати якби такі поміняти формат антології за певними напрямами. І ми побачили тематичні або жанрові, або за аудиторію, наприклад. І ми побачили, що це справді це більш користується попитом. Книги швидко розходяться. Не тільки власне сама книга. Тобто це можуть бути у нас і різні мультимедійні презентації, сценічні читання. Ми їздимо по всій Україні, представляємо за кордоном. Виходять вистави, ми якби як правило, теж от якщо виходять вистави за п'єсами, то ми якби користуємось, теж презентуємо наші книги якби, і вистави. Ну і у нас є ще майстерні для молоді. У збірку увійшли твори відомих сучасних драматургів. Варто додати, серед авторів є і закарпатець Олександр Гаврош з п'єсою про події 1939 року «Останнє танго в хусті», прем'єра якої відбулася на сцені Закарпатського театру драми і комедії. Виставу визнано кращою в театральному сезоні 2019 року і нагороджено преміями імені братів Шерегіїв та Потушняка. Пан Олександр стверджує, бути драматургом – невдячна справа. Тому що драматургію мало хто читає. Це, по суті, такий прикладний жанр, який читають хіба що режисери і директори театру. І тому дуже важливо, щоб виходили такі збірники. Тоді воно стає літературою, тому що ти тоді можеш показати і п'єсу не просто як матеріал для постановки, але як літературний жанр. Взагалі багато п'єс написані саме як література. За п'єсою Неди Неждани у драмтеатрі презентували виставу «Той, що відчиняє двері», поставив яку заслужений артист України Михайло Фіщенко разом із студентками другого курсу Ужгородського інституту культури і мистецтв. Автором передбачені більше по віку старші актори, студенти, одні 19, другі 21 рік. Я розумію, наскільки складне завдання, але розумієте, коли справу рухає справжнє бажання – досягнення мети, то це варто, щоб взятися за роботу і довести її до прем'єри. Це і відбулося. Хтось написав, що це вистава про вибір, а як для мене, це вистава про нездатність, неспроможність зробити свідомий вибір, про залежність від якихось зовнішніх або внутрішніх маніпуляцій, потреба в цих маніпуляціях, потреба в якомусь зовнішньому керівництві. І це вистава фактично заклик, якщо ми не зможемо самі зробити вибір, цей вибір зроблять за нас. Це перша повноцінна вистава студентів, тому хвилювалися перед дебютом. Прем'єру відвідала і авторка п'єси.